Вже за традицією, відразу після Нового року одеситів прохають не викидати ялинки, сосни та піхти, а привезти їх до зоопарку. Це улюблені ласощі парнокопитних, які їдять дрібні хвойні гілочки, адже в них міститься безліч корисних вітамінів. Тобто це для копитних, для слона, там є фітонциди, які вони, звісно, в сильно великих кількостях не їдять, але для того, щоб набрати определене кількість вітамін, то їм положено давати. А ось для слонів і медведів новорічні дерева – це не просто вітаміни, а це ще й можливість почухати спину. Крім цього, тут ялинки перетворюють на тирсу, яку в подальшому використовують для утеплення вольєрів. А завдяки голочкам виходить сухо і тепло. Діло в тому, що животному приємно ще так, як це все-таки у нас не природа, а все-таки закриті вольєри, ми все одно как бы, разнообразие, где-то почесаться. Медведі дуже люблять. Медведі прекрасні з ёлками, вони їх і облизують, і чешуться від них, і самі себе натирають. Здавати можна і пожовклі хвойні дерева. А вам натомість можуть провести безкоштовну прогулянку по звіринцю та дати можливість поготувати звірів власноруч. Тож обов'язково знайдіть час та потіште тваринок лісовими красунями.